І як тобі повернутися? Добре. Тут стільки хороших спогадів. Може, моє щасливе місце стане нашим? Хто тебе залишив тут одного внизу? Я граю у нову гру з Чонсі. Мисливці за пригодами? Весело. Чонсі каже, що тобі не можна з нами грати. Бо ти його покинула. Мені потрібно щось щасливе. Ось щасливе. Я думала, ти боїшся комах. Якщо виконаю все зі списку, Чонсі запросить мене до свого дому. Що робить боляче? Еліс? Ти проводиш час із новим другом? Він попросив тебе завдати собі болю? То була наша гра. Хіба хороший друг запропонував би таку гру? Може, нам не варто більше грати разом, Чонсі? Може, й дружити не варто? Ні-ні-ні-ні! Еліс! Вона зникла, та ми її знайдемо. У кожній культурі є сутності, що прив'язуються до дітей. Ми звемо їх уявний друг. Ти завжди грала зі своїм уявним другом. Якщо їхній зв'язок розірвати, сутність розлютиться. Він каже, що стоїть прямо за тобою. Уявний друг. А я можу пограти з твоїм уявним другом? Він не уявний. І він тобі не друг.